У керівництві Коломийської районної ради відбулися деякі зміни. Так, зі складу президії вивели Михайла Володимировича Кирилюка, він же Олександр Сич. Також за результатами голосування Роман Височанський тепер більше не очолює постійну комісію з питань бюджету, фінансів та податків. За таке рішення проголосував 51 депутат. Обов'язки очільника цієї важливої комісії поки виконує заступник голови Марія Яковишин. Детальніше про це розкаже заступник голови районної ради Михайло Угорський. Відбулася сесія районної ради, на якій були присутні, окрім керівників організації установ Коломийського району, які були запрошені, запрошувалися і депутати обласної ради. Серед запрошених і був керуючий справами обласної ради, депутат обласної ради. Він же голова політичної партії «Свобода» в Коломийському районі Василь Михайлович Скрипничук, який звернувся до депутатів Коломийської районної ради з проханням переглянути питання щодо керівника бюджетної комісії. Річ в тому, що при формуванні керівних органів районної ради в листопаді 2010 року по квоті від «Свободи» було головою бюджетної комісії обрано керівника політичної партії «Свобода» в Коломийському районі. Враховуючи ті зміни, котрі прийшли в цій організації. Ми знаємо, що в квітні місяці ряд працівників, членів партії було виключено з своїх рядів. І через те Василь Миколаївич звернувся з проханням на те, щоб вони не наполягають на керівництві і просять внести зміни. Виходячи з цього, головою ради було на сесії внесено пропозицію щодо зняття кандидатури Височанського Романа Романовича з посади голови комісії з питань бюджету. І дане питання, як ви були присутні, бачили, було проголосовано. І в той же час от керівник, нині діючий керівник, цей Скрипничук, депутат обласної ради, пояснив, що цю квоту не залишають за собою, вони дане питання переглянуть і кандидатуру на цю посаду вони внесуть на наступній сесії або внесуть звернення, яке буде залишається за ними. Одночасно стояло питання про виключення члена президії, уповноваженого від партії «Свобода» Кирилюка, так як на засіданні політичної партії «Свобода» було прийнято рішення про те, щоб уповноважений від цієї партії був Вишиванюк Григорій. І дане питання теж знайшло свою підтримку. В результаті голосування Кирилюк виключений з складу президії, як такий, що вже не є членом партії.